Україна чекає на відповідь з Росії, на яких підставах там утримують наших моряків. Петро Порошенко нагадав про рішення Європейського суду, який зобов'язав Москву надати інформацію. Президент заявив про це під час форуму з нагоди 70-річчя Декларації з прав людини. Там побувала і наша Ірина Розова. Саме Москва несе повну відповідальність за порушення прав людини на окупованих територіях Донбасу та в анексованому Криму. Про це заявив Петро Порошенко у своїй промові до учасників форуму. Президент нагадав про тисячі вбитих на сході України, численні випадки викрадень, катувань і пограбувань. Згадав глава держави і про ще один злочин – захоплення Росією українських моряків на Азові. Європейський суд з прав людини у відповідь на звернення України безпрецедентно короткі терміни виніс термінове і важливе рішення. Він зобов'язав Росію надати інформацію щодо захоплення моряків, юридичних підстав їхнього утримання, місця їхнього утримання, спричинених поранень, наданої медичної допомоги. Наголошую, що це повна брехня, що вони є кримінальні злочинці. Відповідно до міжнародного права, до Женевської конвенції вони мають статус військовополонених. Червоний Хрест також додав запит на відвідування українських моряків, щоб забезпечити їх медичною та правовою допомогою. На відповідь чекаємо й досі. Права і гідність українських військових для нас є найвищою цінністю. І за нами в цьому прагненні і в цій вимозі весь вільний світ. Переконаний, що у світі не може бути миру і спокою, поки в будь-якому куточку світу хтось може собі дозволити зневажати гідність і права іншої людини. І ще одне болюче питання – виплата пенсій непереміщеним особам. Дотепер 150 тисяч літніх людей не отримують соцвиплат, бо проживають на непідконтрольних територіях. Омбудсмен Людмила Денісова зазначила, що відповідальність у цьому питанні повністю несе країна-агресор. Відповідає на непідконтрольну територію, безумовно, та держава, яка окупувала територію. Вона відповідає за всі ці питання, і тому це, безумовно, Російська Федерація. І я думаю, якщо ви бачили зараз дослідження, які були тут всі проінформовані, то головне – це право на життя. І воно зараз ще більше занепокоєне наші громадяни, ніж 2 роки тому. Людмила Денісова відзначила і особливий статус українських моряків, захоплених у Керченській протоці. Вони є військовополоненими, а згідно з Женевською конвенцією, це не дозволяє розглядати їхню справу у звичайному суді. Їх не можна тримати в СІЗО і обмінювати на будь-яких злочинців. Ірина Розова, Олексій Шматов. Подробиці – телеканал «Інтер».